Перша агроподія осені вже близько. День поля Агровінниця. 4-5 вересня запрошуємо вас на захопливу подорож у світ аграрних інновацій. На 4-му кілометрі автошляху Вінниця-Турбів вас чекають потужні демопокази сучасної техніки, понад 100 компаній з найкращими агрорішеннями в експозиції, більше знань та досвіду від провідних експертів галузі. А ще унікальна благодійна лотерея на підтримку наших героїв з ЗСУ. Це не просто подія, це шанс отримати безліч позитивних емоцій, корисних знайомств та незабутніх вражень. Партнери заходу – Трансагромаркет та Приватбанк. День поля Агровінниця. 4-5 вересня. 4-й кілометр автошляху Вінниця-Турбів. Не пропусти! От, блін, не влазе. Ну, ладно. Чистенько. Привіт з Полтавщини. Ти що, довго був отстой, який? Так от особо такої роботи не було нічого. Таке щось. Мотаємося таке, підготовляємо потихеньку техніку до нового врожаю. Ось, як бачите, наша сойка. Ось, який має вигляд. Та ось зараз давайте покажу. І ось соя вже. Це наш карпін. І це. З цієї сторони також хардін вже починає тільки жовтіти, ще листки не скидає, то в принципі ще можна на щось там розполагати. І виходить, ідуть дискувати те, що придисковувало там після ячменю. Я ж перший раз дискував, так щоб спровокувати трохи падалицю. І воно якраз і так і вийшло. Зараз я їду на поле покажу, яка там падалася. І зараз другий раз її треба знову передискувати. Бо на цьому полі буде, мабуть, сіятися пшеничка. На цьому і ще там рядом там на після сої. Мабуть, це буде в нас вже в пізні сроки, воно сіється, пшениця, бо соя, в принципі, у багатьох людей я бачу, що вже оцей посохла, люди вже молотять. Але в нас, в принципі, соя, це що хардін, то він там середньоранній, 110 днів, то дуже там такого, що я не сказав, що вона, ну їй ще стоять, ну днів 10 це точно. Хотів запхати бутилку туди, у це місце. Ну, то місце, звісно, для вогнегасника. Треба туди вогнегасник купити, бо це для безпеки. Не виходить, не стає. От наші диски. Ну і плюс ж, да, подиханьку жимо маленьку обкаточку. На обкаточному маслі це ж виходить, перше масло це обкаточне, то дуже лисей. Так, 20 моточасів він тільки наїздив з того разу, як я на ньому покатався, і все. Так, печем, зараз приїду на поле, покажу, що там, що у нас по падалиці. Ага, і знову ведень, бачите, купив ось собі таку грушу. Ну, то, в принципі, така, зручненька така, прикольна штучка. Подивимося, як в роботі буде з нею. Нормально. Набагато зручніше розвертатися там по всю.
Так. Так, ну це виходить. Оце отака у нас площадь. Ну, видно, ось падало це трохи поросло. Трохи амбрузії повилазило там воно по краю. Ну, його треба ще раз колошматить. Якраз перший раз спалокував, падалося, вона виросла. Я дощик трохи помочив. Тепер можна щось далі. Дальше думати. Вчора звечора кажу батькові, кажу, що давай поїдемо по дискую, поки оце все, якраз раденько встану, щоб поки не жара така. Бо тракторна операція, та люба її вже техніка, пожаріка такі, невозможно щось робити, не хочеться насилувати. То так раденько встав, батько каже, заїдеш, будеш дискуй, каже, чуть-чуть бери діагональ, щоб не сей. Не по тій самій, щоб воно вернуло, а чуть-чуть, щоб різало там. Та я кажу, хорошо, зроблю трошки, ну, суть тому, що зараз, ну, подивимося, як воно зробиться диски. Зараз трошки діагональчика візьму, подивимося, що не робить воно нам таких бугрів. Ну, та це вже будемо дивитися по сівалці. Тут буде сіятися у нас пшеничка, будемо дивитися, як сівалка буде стрибати. Хоча стрибалка то не буде стрибати, а от тракторець стрибатиме. Трошки у цих тракторах нових, вони такі, чуть коротка колісна база, і він такий фуцей, і трошки як на цей горбах він отако стрибає, як будто би на цапа хоче зірвати. Так, ну та нічого. Добре, полетіли, візьму десь отаку. Не таку, не сильно таку, що капець діагональ, а отак. Попри стовпово тим поїду, головне стовпа не знести. Бо це той стовп, що ми вічно об нього що стає случиться з ним. То дучку погнемо, то ще там щось. Так, поїхали щось робити. Штурвали, поки повключаєш досі. Щоб трошки поганяти його по скоростях, щоб оце все він там прочувствував, щоб воно притерлося, ну, чисто ради цього. Воно ж нове, поки оце все придружиться, там гирка, там ще там щось. Таку невеличку діагональ взяв. Звісно, так, аби тут GPS, то він би трохи так би направив правильніше. А я трохи так.
Ну от літаю, та ну нічого. Так. Ну це отаку картинку роблять наші диски. Зараз він ще залишилось мені трохи уголок доробити, бо через отаку діагональ уголок залишається. Так, ну ось, в принципі, перед цей перевалило його все. Амрозію підубило. І все. Так. Що тут у нас нічого не відпало? Вроді все на місці. Наблюдаю за тим патрубком, бо хлопці казали, що можуть розірвати його там. Ну це таке, от чоловіка на півтори тисячі, по-моєму, тимчасово казав мені, що розірвало. Ну та таке, нічого, треба просто наблюдати та й все. Відповідаю, бо там в Ютубі писали мені там під відео, що чого ви іменно вибрали цього трактора, чого не, наприклад, фермера, чого не того, чого не Джундіра, чого не класна, чого не ловила. Кажу, не знаю. Ютики в нас були, от відповідаю, ну були, вже з ними стикалися. В принципі, щось там знаєш, яка там у нього болячка є. Тим паче більш простіше запчастинами там уже. Агротрансмаркет, він
Постачу я запчастини, які там потрібно, і все там. Кому там, що там замовив, і все, що там поламалося, тобі привезли, і все. Тобто так. Ну і ти, в принципі, знаєш, яка має там болячка вилізти по ньому. Тоді. Чого не фермера? Не знаю, це такий якийсь трактор. Ну він на ринку недавно, я з ним не стикався, ми на ньому не працювали. І я, в принципі, не дуже хочу там його собі в господарство. Ну, якось навіть не розглядав. Чого не скаута? Скаут це взагалі там. Це трактор, який тільки зайшов на ринок. Хто знає, що воно таке, що воно за штука. Ти не розумієш, що з ним має статися. Хай він попрацює, а там буде видно, чи будь йому, чи не будь йому у нас на ринку України. Тоді, що там іще? Ага, чого не John Deere? Ну, в мене такі заможні фермери, щоб купляти там нових John Deere або там класів. Хай там можна, да, якогось там беушного взяти, але ж теж, купи того John Deere беушного. Він то, ну якого я візьму там, якийсь там 2000 годів, він, а то й 90-х, попрацює, а потім щось як налегнеться, і він шкуру таку зніме з нас, що, ну це таке, псевдомнєння, там, моя думка, так що, хтось купляє, когось влаштовує. Тут я купив, в принципі, якась гарантія на нього є, знає, що там має случитися. До всього потрібно відноситися з умом, користуватися. Тобто, так, в принципі, ми тим мютіком минулим своїм вже користуємося 5-й рік, то нарікань таке. Ну, є нюанси свої, в будь-якому тракторі буде щось, якась болячка і буде. Це таке, без цього нікуди. Але ціна питання обслуговування і ремонті там. Якщо ціна в запчастинах, то, звісно, це дешевше буде, чим John Deere. Так що не знаю, це таке, це моя думка. Захотілося от мені, от, захотілося мені, стоїть у мене кабака на YouTube і все. От так. Кожна свиня там хвалить свою грязь, так що я хвалю свою грязь. Ну, це моя чисто там суб'єктивна думка. Це вже, як-не-як, а для господарства це вже якийсь розвиток. Не на якомусь ти там МТЗ там, ти трясешся. Так, да, ти на ньому, в принципі, на тому МТЗ розвинувся, щось там, так, да, ну, підняв той МТЗ те господарство. Ну, далі вже трошки хочеться щось новішого, там, не як кутити там, а не будь в пилюці, в маслюці постійно там його, що, вічно щось там у ньому рекне там. Хочеться щось новенького, щось якогось комфортнішого. Попрацюємо, може там далі, як буде хороша ціна на продукцію, може колись купимо John Deere нового, чи класа там, чи що там ще. Не так, це все діло наживне. Головне, щоб був в Україні мир і все. Так, добре, полетів я далі. Тут залишилося в мене, в принципі, небагато цього краєчок дойти, і там ще в мене огородик є. Ячмінь там, де був також. І все. Буду. У нас там на годиннику 9 годин, це десь около 7 виїхало. Ну як 2,5 годинники. Та, в принципі, як і той раз. Ладно, не буду палити соляру. Вже, в принципі, 21 буде час накатав. Ще покатаю буде. Ну, може, 23 максимум, що я зможу накатати за сьогодні. Ну, подивимося. Треба докатувати до 50 і скоро вже ТО робити. Добре, полетіли. Так, усю. От пахав я на сьогодні. Трошки прокатав. Та скільки там? Грубо говоря, 4 моточаса, 4 накатав. І все, там воно ділянка невелика. Далі може. Може ще поїду на цей великим ютіком на Шинистом, де була. Ну це ще не точно, це може буде в наступному відео. Так що таке. У описі під відео я залишу всі дані про виставку Агровінниця. Там даєте, почитаєте, кому цікаво на це дійство.
не знаю, чи зможу я там потрапити туди, бо це якраз 4-й, це чисто вересня, це ми будемо молотить сою ранню. Може, воно це так співпасти, так що не знаю. Але подивіться на цю інформацію під відео, бо якому буде цікаво, відвідаєте дану виставку «Агровінниця». Все, таке відео. Кому сподобалося, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Будемо разом далі тестувати цього трактора. Все, дякую, що дивився. Всім до нових зустрічей.